Якщо взяти, уявити собі великий підручник зі світової літератури, то ота вся російська буде займати один параграф. Ми перегодовані російською культурою. Передайте Борису Ніколаєвичу Єльцину, що ми з Росією вже жили 200 років. Давайте ми 200 років без вас поживемо, а потім якось будемо вирішувати. Ти почитаєш Достоєвського і скажеш, права чоловіка, а тобі кажуть, які тобі права? Ти почитай про себе, яке ти гівно, ти ж тварь дрожаща. Ну, ми занадто довго мовчали про себе, стидалися, мали якісь комплекси. Доброго здоров'я, пані і панове. Називаюся все ще Микола Вересець. Зараз будемо умнічать. У нас тут є іскусствоєд в штатському, як ви бачите, без погонів. Називається він Костянтин Дорошенко. На мій хлопський розум найкращий іскусствоєд в Україні. І ми якраз про високе мистецтво, про ліберальний порядок денний, про критику всього російського будемо говорити. І про невідомо, як зробити замість, як замінити, як на місці всього російського поставити все українське, я думаю, тут якраз і виникне велика проблема. Отже, привіт. Значить, взагалі, от коли ти сидиш, п'єш пиво з своїми друзями, такими ж іскусствоєдами і митцями, і от ви обговорюєте, очевидно, там от замість площі Левка Дебелого, тобто Льва Толстого, буде тепер, значить, площа Василя Стуса, ну, чи один з варіантів. Що я кажу своїм друзям, я за те, щоб в Україні в центрі міста була площа Василя Стуса, але от що робити з Львом Ніколаєвичем Толстим, його сиятельством, я знати не можу і боюся, що ніколи не дізнаюсь, тому що я абсолютно, до речі, переконаний, що якби він зараз жив, то він би сидів у цигарні, тому що в нього його антивоєнний пафос, такий шалений просто, найбільш антидержавний пафос, антимонархічний пафос, антиправославний пафос. Це все йому в Сибір дорогу просто прочищає, і він би там би і сидів би десь в Труханському краї. О, його і при життю відлучили від російської церкви. Так. І от тоді виникає питання, що з цією хвилею антирусизму можна зробити? Ну, треба. Знаєш, колись я говорив з дуже цікавим російським видавцем, і він же редактор Російської служби Радіо Свобода, Дмитром Волчиком, стосовно російської літератури і сучасної російської літератури. І він сказав, що насправді російська література, так звана Велика. До речі, ніхто себе великим в світі не називає. Ані французи, ані британці тобі не будуть казати про велику британську літературу. Він сказав, що якщо взяти, уявити собі великий підручник зі світової літератури, то ота вся російська буде займати один параграф. І зовсім не зрозуміло, чому треба робити таку істерику через цей один параграф. Кожен день в світі видається велика кількість книжок. Кожен день з'являються бестселери. І я думаю, що безперечно, ми перегодовані російською культурою. Нею марнувала себе імперія, безперечно. І можна трошки від неї відволіктися. Знаєш, ще був такий момент, коли до Мустафи Джемілєва на початку незалежності приїхала Старовойтова, приїхала вона від Бориса Ніколаєвича Єльцина з такою пропозицією. Сказала, давайте, пан Мустафа Ага, ви підтримаєте входження Криму до Росії, і ми вас зробимо президентом Республіки Крим. На що й Мустафа Джемілєв сказав, передайте Борису Ніколаєвичу Єльцину, що ми з Росією вже жили 200 років, давайте ми 200 років без вас поживемо, а потім якось будемо вирішувати. Отже, я думаю, що нема жодної трагедії в дерусифікації, яка нині відбувається, а це нагода нам згадати ті великі пласти і шари української культури, яку ми донині не знаємо, не вивчили насправді, і світ її не знає. Нам є що пропонувати, нам є в що вглядатися, розумієш? А російська література трошки почекає. Ніхто не може викреслити і заборонити Лева Толстого, там Толстого Пушкіна і так далі. Хто хоче, все може знайти в інтернеті. Це не така велика проблема. А проблема в тому, що дійсно ми занадто довго мовчали про себе, стидалися, мали якісь комплекси.
Сьогодні, знаєш, теж там американці, британці кажуть, ну от зараз війна, і вона народить якесь явище в українській культурі, всі здивуються. Я на це хочу відповісти. В українській культурі вже є багато цікавих і унікальних явищ. Просто на неї треба звернути увагу. Подивися, 19 століття, яка плеяда унікальних інтелектуалок, жінок в Україні з'явилася. Марко Вовчок, Ольга Кобилянська, Леся Українка. Де в Європі? В Європі тоді жінки тільки на пяльцях вишивали, розумієш? Нам є що вивчати, і нам є що демонструвати і собі, і світу. Так що в дерусифікації я не бачу проблеми. І тим більше, знаєш, ну ми у себе можемо її провести легко, а в світі це не так легко відбудеться. Тому що оці інститути славістики, ми ж розуміємо прекрасно, що це насправді не славістика, а русистика, і все вкладали мільйони грошей, і Росія продовжує вкладати гроші, і продовжуються оці всі балети, там Лебедине озеро, і так далі. Це все одно, ну, світ розбещений російською культурою, російськими грошима, і нікуди воно, на жаль, не подінеться. Єдине, що ми дійсно мусимо зараз скористатися моментом уваги, який прикутий до нас через війну, через те, що ми боремося за демократію і за волю, і все більше демонструвати свою культуру сучасну і історичну. Окей, ну тепер дуже важливий момент. А в чому він полягає? Не знаю, як ти на це відреагуєш. Може, це неправильний приклад, але... А чи є в Україні достатньо Маратів Гельманів? А ти знаєш... ти розумієш, да, я для глядачів скажу. Чи достатньо є провідників, продюсерів, людей, які витягають з-під ворітні великого художника, кажуть, подивіться, везе його в Лондон чи в Нью-Йорк, і в Нью-Йорці всі кажуть, ого, який кайф. От у мене враження, що коли я бачу всі ці обставини навколо Марата, що він і там присутній, і там присутній, і тут присутній. Більш того, я думаю, що для розповсюдження української культури, українського образотворчого мистецтва, розповсюдження покійного Ройтбурда, на жаль, це зробив Марат Гельман, а не якийсь український високочолий продюсер, який сказав, подивіться. У нас цей репертуар є, у нас є кому пропихати цю культуру. Я вважаю, що є. Ну, якщо ми говоримо про Ройтбурда, то фактично Марат Гельман свого часу в Москві відкрив свою галерею, виставку Ройтбурда. І тут ще питання, хто більш кому завдячує. Я думаю, що Гельман Ройтбурду, а не навпаки. І скажу тобі, що до війни в Пінчук-арт-центрі планувалася велика виставка Олександра Ройтбурда. Я мусив бути її куратором, але зараз війна трошки змінила ці всі сенси. Але, можливо, є ідея, що ми покажемо велику серйозну виставку Ройтбурда в Кьольні. І цим теж займається Пінчук-арт-центр. Ну, і якщо вже ми згадали Пінчук-арт-центр, спочатку війни ціла серія неймовірно гучних виставок проведено Пінчук-арт-центром на Венеційській бієналі, три виставки в Бельгії, одна в Антверпені і дві в Брюсселі, а потім неймовірна абсолютно акція, коли Всесвітній економічний форум в Давосі, там з 2018 року існував так званий російський будинок. Знаємо, що президент фонду в Давосі, він особисто дружив з Путіним, все в них було приємно, але після оцього нападу на Україну Росію попросили в Давос не приїздити. Так от Пінчук-арт-центр, наші куратори Бьорн Гільдхоф і Ксенія Малих зробили з цього російського будинку в Давосі будинок військових злочинів Росії. Уяви собі, яка акція. Там висіли банери, на цьому лише будинок військових злочинів Росії. Там були підібрані фотографії, там були підібрані документи. І це дуже потужно. Ну тут на певній межі мистецтва і, можливо, журналістики, але все одно це мистецький жест дуже серйозний. І тут якраз ми маємо дуже цікаве поєднання
мистецької потуги і потуги ну, фінансових можливостей Пінчука, скажімо так. Це серйозніше, ніж Гельман, 100%, розумієш? І ця можливість залишається. Але і крім Пінчука існують інші продюсери. Є, наприклад, Катерина Тейлор, яка зібрала роботи українських митців часу війни, яка їх виставляє в Берліні, потім везе цю виставку далі по Європі. Отже, знову ж таки, не мусимо себе недооцінювати. Розумієш, у нас є що показувати, є кому цим займатися. Зараз велика кількість українських мисткинь, жінок, в першу чергу, опинилися в Європі, і їх голос теж дуже потужний. Для мене відкриттям стали роботи Катерини Лісавенка. Наприклад, вона зробила такий триптих, уяви собі, дуже, дуже прості, однакові три роботи, які називаються «Можем повторити». І на них і підписи «Зґвалтована чеченська жінка», «Зґвалтована грузинська жінка», «Зґвалтована українська жінка». Просто ці три роботи – це вже такий вибух емоційний, який навіть не потребує коментаря. Я впевнений, що ми матимемо зараз феномен уваги до української культури, подібний до того, як звернули увагу свого часу на мистецтво народів Югославії під час югославських воєн. Але Україна відрізняється, і мені це дуже приємно, тому що югославські війни, вони дали такий вибух антилюдської, жорстокої, цинічної, садистичної культури, розумієш, там роботи з використанням людського волосся, різні зображення зґвалтування звірств. Цим проявилася югославська культура, і сербська, і хорватська, і боснійська. Українське мистецтво сучасне, воно про людяність. Воно в першу чергу все-таки про людину. Не про звірства, а про те, як себе почуває людина. Людина – воїн, людина – жертва. І це дуже цікаво нас відрізняє. Здавалося, мусило би бути велика кількість пропагандистських якихось творів, знаєш, там, ура-патріотичних. Ні, ти знаєш, навіть коли йдеться про військових, навіть коли йдеться про війну, все одно українські митці бачать людину, а не просто воїна і не просто символ. І це дуже цікаво. Дивись, Кость, ще така от у мене питання. От дивись, те, що ти намалював, просто я щойно, буквально півгодини тому, закінчив з Лондоном розмовляти з Свєткою Пиркало, яка колись була письменницею, тепер вона чиновник Європейського банку реконструкції і розвитку, але стежить сильно за літературою. І вона каже, що, слухай, коли подивитися зараз таким англійським оком на українську літературу і на російську, то українська сильніша в 100 разів. Сучасна, та, яка зараз пишеться. Вона казала про якусь там Жадану чергову премію дають. Все одно є боротьба, все одно росіяни в якихось там бордах сидять і не хочуть, там заперечують. Тобто, але в чому і твоя думка, і її думка, і може і почасти моя думка. Ми говоримо про природній шлях появи українського фактору. Ти не кажеш мені зараз, що давай от зараз тут знайдемо бабло, підемо к Зеленському, візьмемо мільйон і викатимо там якийсь там Арсена Савадова, і всі там всі помруть просто від захвату. І тоді виникає питання, а є люди, і їх досить багато, і ти знаєш їх, мабуть, краще, ніж я, які кажуть, треба, щоб держава цим займалася. Так от виникає питання, можливо, якась допомога з боку офіційних осіб? Потрібна ця допомога? Якщо ми завтра зробимо по всій Європі концерти Бортнянського і скажемо, що це український композитор, на відміну від того, що росіяни кажуть, що він російський композитор. Станеться так, що люди будуть знати поруч з Чайковським ще і Бортнянського? Чи все одно Чайковський стоїть так міцно, і що він росіянин, який б у нього коріння не були, що все одно скажуть, от ні, ну ця Чайковський, а Бортнянський кака. Тобто варто сподіватися на якісь такі державні програми, державних штовхачів, які заштовхають кудись цю українську культуру в Європі. Чи просто вона сама по собі себе проявить без зайвої допомоги, бо як ми знаємо, коли держава втручається,
завжди виходить гівно. Ну, оці всі проєкти, які робив останнім часом Пінчук-Арт-Центр в Європі, вони зроблені в колаборації з Офісом Президента і Міністерством зовнішніх справ. У мене є питання до Міністерства культури, розумієш? Тому що, очевидно, ну, нинішній наш міністр закордонних справ, пан Кулєба, він взагалі перший, хто підняв тему культурної дипломатії. Саме він ініціював взагалі цю ідею, що мусить бути культурна дипломатія. І завдяки йому зроблений Український інститут при МЗС, який теж дуже потужно робить роботу з точки зору популяризації української музики, української культури сучасної, класичної і так далі. І я вважаю, що так, держава мусить вкладатися в це. Але бачиш, що ми побачили з початком війни? Український культурний фонд, який мусить підтримувати українську культуру, заявляє, що він весь свій бюджет, там якихось кілька мільйонів гривень передає на військо. Ну це просто смішно, розумієш? Ці мільйони гривень війську особливо нічого не додають. Навпаки, коли цілий світ намагається підтримати українську культуру, коли всі галереї, університети знаходять якісь гранти, підтримки, пропозиції для там стажування і так далі, а у нас ми розводимо руками, ну зараз УКФ, Український культурний фонд щось почав десь там підібрався і щось він десь підтримує. Я вважаю, що в нашій країні донині культурна політика все ще не є продуманою. Вона, ми досі насправді не розуміємо, наскільки це важливо і з точки зору дипломатії, і з точки зору взагалі, ну, що таке є Україна, розумієш? Для світу ми мусимо бути зрозумілими, а як? Тільки через культуру. Бо без культури ми виглядаємо якоюсь, знаєш, селючкою жебрачкою у вживанці, яка каже, хочу в Європу. А чому ти хочеш в Європу? Покажи, чим ти маєш на це право. Це якраз мова культури. І це виклик, з яким держава українська поки ще не може впоратися повністю. Треба глибинно передивитися своє ставлення до цього. Так, безперечно, слава Богу, є там і молоді куратори, кураторки, які знаходять там в Європі підтримку, і є такі потужні інституції, як Пінчук-Арт-Центр, але я думаю, що на державному рівні до сих пір це питання все ще не продумане і не вирішене. Ми маємо розраховувати на більш серйозну продуману підтримку української культури і її представництва в світі. А є такий варіант, це так просто в порядку бреда. Ну, наприклад, якийсь є всесвітньо визнаний куратор, чи якийсь всесвітньо визнаний хтось, та, мистецтвознавець, художник, я не знаю, поет, хто-небудь. І його може варто запросити в Україну на державному рівні і просто попросити, давайте щось зробимо, якусь, я не знаю, поетичний фестиваль в Парижі. Художній фестиваль в Лондоні, щось іще, може запросити Сотбіс, ну от купіть наші картини, якщо вони вам сподобаються. І таке інше. Ну тобто, якимось чином почати таку серйозну багато ствол, оскільки ми на війні, то стволи важливі, да? Багато стволову експансію, такий постріл з багатьох гармат. Показати сучасне, показати минуле, показати це. Чи це, я кажу, дурню, бо так в світі не робиться, або може я геніальний, і саме про це і треба говорити, я просто не знаю, наскільки я геніальний. Ти абсолютно, Микола, так в світі робиться, і ми більше того, ми маємо подібних персон, які зацікавлені в Україні. Є така кураторка світового значення Марта Кузьма, яка колись керувала Центром сучасного мистецтва Сороса в Україні, потім вона захистила дисертацію в Лондоні, потім вона була офіцером сучасного мистецтва в Королівстві Норвегія. Нині вона декан факультету мистецтв Єльського університету. Це одна з людей, яка робила як куратор бієналі маніфеста. І безперечно, якби було бажання і розуміння, уже цю людину, яка, по-перше, є етнічна українка, по-друге, є дійсно одна з зірок, які розуміються на тому і формують те, що таке сучасне мистецтво, було би правильно запросити подібну людину для того, щоб дійсно представляти там українське мистецтво в Європі, за кордоном і так далі. Потім є
абсолютно чудова кураторка польська Моніка Шевчик, яка дуже багато працювала, в тому числі з українським мистецтвом і взагалі з мистецтвом пострадянського простору. Я думаю, що тут питання в тому, що ми не лише мусимо по-новому себе демонструвати в світі, ми мусимо і Україну робити центром мистецтва. Ми мусимо запрошувати тих людей в Україну, щоб вони тут щось робили, нові бієналі, нові якісь проєкти, щоб Україна ставала нарешті реальним центром, живим центром сучасної культури. Тому що так само постійно поводилася Москва. Росія свого часу в Петербурзі провели бієналі маніфеста, вони запрошували серйозних кураторів, вони запрошували постійно серйозних критиків. Так, все треба вкладати, все треба вкладати гроші, але Україні є що сказати, розумієш, точки зору культури. Важливо, щоб були модератори, які дозволять світу це почути і побачити. Так що твоя ідея абсолютно слушна, і погляд людини зі сторони на мистецтво із-за кордону, він завжди дає дуже цікавий результат. Безперечно, нам зараз хочеться виступати від свого імені, безперечно, нам хочеться самим всюди говорити, бо ми нам надоїло слухати інших, але мусимо тут бути у співпраці. І от в цьому цікавий момент взаємодії. В тому самому Пінчук-арт-центрі, де бельгієць за походженням Бьорн Гельдхоф, який багато років в Україні, з одного боку, з іншого боку, українка Ксенія Малих, в цьому діалозі вибудовується зовсім інший погляд, не банальний на мистецтво. Але так, я би запрошував і інших зірок і ідеологів мистецтва до співпраці в Україну. Дивись, а якщо поїхати в Москву, подумки, то оця історія, яка зараз пов'язана з війною в Україні і садистськими нахилами росіян, вона, і ну і зараз там скасовують якісь концерти, якісь там щось скасовують, і все це рухається, іде в світі така дискусія, ну яку безперечно започаткували росіяни, зменшення питомої ваги російського мистецтва в світовому мистецтві. Наскільки це реалістично? Ну, умовно кажучи, ми знаємо, що в Ізраїлі Вагнера не люблять, і взагалі євреї Вагнера не люблять. Да, через Другу світову війну. Але, наприклад, такий видатний, один з найвидатніших диригентів, наскільки мені, я пам'ятаю, Баренбойм, він навпаки, він єврей, він любить Вагнера і виконує Вагнера. Да, Вагнера. Тобто, наскільки це взагалі реалістичний погляд, що от російське мистецтво, як Шагренєва ця шкіра, зменшиться, звужиться, люди починають зараз так клеветникам Росії, от це Пушкіна, згадувати імперськість російську, згадувати і так далі. Тому подібне. Українці тут теж кажуть, що треба все позабороняти, і Білу гвардію, і Дні Турбіних, і так далі, тому подібне. Я про себе скажу, що мені це не заборонить, бо я все одно люблю собаче серце, як би хто там до нього не став, за автора його не ставився. Але, в принципі, таке можливо, щоб на якийсь час оця присутність російська зменшилась, або ще цікавіше, я поставлю питання. Ну, багато хто, наприклад, вважає, що Пушкін – великий перекладач французької. І що там 80% того, що він написав, це фактично дуже талановите, але ідеї почерпнуті у Франції, тоді наймодніша країна, все зроблено з французької, і нічого такого самостійного, на відміну від того ж Гоголя, не було створено. Та? І тоді виникає, ставиться під питання, ну, таланти, талановитість оцих росіян. Для мене, наприклад, там, я завжди це кажу, для мене Достоєвський – це необхідність сьогоднішнього дня, тому що тільки через Достоєвського можна зрозуміти Росію і росіян, і Путіна. І допоки ти б'єси не прочитав, ти будеш ставити питання, а чому Путін напав на Україну? А прочитавши б'єси, ти відразу скажеш, о, я знаю, чому Путін напав на Україну. І так далі, і тому подібне. Тобто, наскільки це взагалі перспективна думка, що Росія стане такою, ну, більш периферійною чи менш популярною? Ти знаєш, ну, ми ж з тобою історики, і ми з тобою чудово розуміємо, що
рано чи пізно Росія стане і більш периферійною, і буде переоцінено оце все величие цієї культури. Стосовно Пушкіна, коли Набоков переклав шикарно Євгенія Онегіна англійською мовою, представив в Америці, він отримав висновки, а навіщо перекладати англійською мовою цього жалкого подражателя Байрону? Це може бути конкретно там російських питань. Насправді, Пушкін, подивися кількість пам'ятників по світу, да? Всі пам'ятники Пушкіну закінчуються територією Російської імперії. Він не є світової слави, світового значення поетом. Абсолютно. Для російської мови, для російської культури Пушкін важливий, бо він сформував канон російської літературної мови. Все. Так само, як Данте в Італії. Але де Данте і де Пушкін? Це незрівнянні речі. Де Лютер і де Пушкін? Розумієш? Отже, це переоцінена, багато в чому переоцінена культура. І переоцінена, з одного боку, Росія лякала Європу і світ. З іншого боку, вона підкупала Європу і світ. Нав'язувала. Ти знаєш, всі ці постановки в Метрополітен Опера і так далі, російських Борисів Годунових, вони оплачені з Росії. Це все оплачено. Це не просто так американці чи британці хочуть постійно слухати Бориса Годунова і Щелкунчика. В це вкладаються, величезні гроші в просування цієї культури. І чим менше буде російська економічна потужність, тим менше буде цікавість до цієї культури. Потім всі оці по світу інститути русистики, славістики, вони ж теж проплачені насправді росіянами, російськими грошима, російськими грантами. Свого часу Омелян Пріцак, який заснував в Гарварді українознавчий інститут, він казав, що це ціла, це заколот, все, де називається славістика, одразу вилізає про Росію. Решту слов'янських народів ніхто не сприймає. Для того, щоб відкрити в Гарварді цей інститут українознавства, він пройшов дуже багато випробувань. Це було складно показати світові, що крім Росії ще щось є, є якась Україна. Це довгий процес. Але якщо Росія матиме, я сподіваюся, матиме такий через санкції міжнародні економічний крах, то отут одразу потихеньку і почне стихатися ця шагренєва кожа великої російської культури. Вона підперта нафтодоларами, розумієш, насправді багато в чому. І чим менше буде Росія фінансувати, тим більше буде варіантів, що світ подивиться ще на інші культури поряд. А ми зі свого боку, ми не мусимо просто тупо заборонити все російське. Треба давати коментар, треба дивитися, про що ця культура, ці конкретні діячі, конкретні твори і як їх трактувати. Ти абсолютно правий, Достоєвський – це є ключ до того антилюдського, до всього антилюдського, що є в російській державі. Тому що Достоєвський найвигідніший для Росії письменник, бо він пише, що ти тварь дрожаща, мерзости. І от ти почитаєш Достоєвського і скажеш, права чоловіка, а тобі кажуть, які тобі права? Ти почитай про себе, яке ти гівно, ти ж тварь дрожаща. Розумієш? Прекрасно. Це просто треба міняти погляд, зору на цьому. А якщо це питання, як Чехов, перше Чехов себе нам завжди рос. В Україні. І це дуже гуманістичний письменник. В нього інший напрям. Ми мусимо його вивчати і вважати своїм. Українська культура, вона завжди була більш людяна. Такі персони, як Вертинський, як Чехов, ми мусимо їх приймати як своїх. І мусимо їх вивчати. І мусимо світові показати, що питання не в тому, якою мовою зроблена культура. Питання в тому, що вона несе, які ментальні цінності. А з цієї точки зору Україна дуже багато, розумієш? Шолом Алейхім – це українська культура, Чехов – це українська культура. Це народжено нами, і ми мусимо про це говорити світові. Тепер філософічне питання про майбутнє Росії. Зараз всі про це думають. Ну і в результаті, наприклад, коли почне набувати українська культура, білоруська культура, я не знаю, естонська культура, грузинська культура, які всі до певної міри були інкорпоровані в російську культуру, і росіяни казали, що це все наше, це все. Да, до речі, забув сказати тобі, коли ти сказав, що все це за нафтодолар, я багато років тому, ще в 90-х, спитав у
дизайнера модного одного українського, а оце ж в Парижі, Дні Росії. І мене це шокувало тоді, зараз це мене не шокує, навіть якщо ти розповідаєш. Він каже, які дні російської моди, ти про що? Я кажу, не поняв. По-перше, вони орендують то саме приміщення, там, де Лагерфельд. По-друге, на трьох літаках везуть глядачів з Москви. А виглядає, що це просто, ну, якби вчора Лагерфельд, сьогодні Іванов. І вони на одному рівні. І от люди приходять, і важко дістати квитки. І от така мода, а насправді це все пропаганда. Це ж знамениті потьомкінські деревні. Ж так воно в Росії постійно виглядає. Так вони і референдуми проводять. Абсолютно та сама історія. Так от, що тоді, якщо ми нарешті відкриємо очі всі, і українці, до речі, і ті ж грузини, і білоруси, і естонці, і далі, і далі, і далі, і покажемо, ну, реальну силу і можливості реальні культури російської. Це що, ну, це що буде для Росії? Просто я інколи собі думаю, що кризи, не, що економічна, військова криза, якщо така стареться в Росії, це дріб'язок в порівнянні з тою моральною проблемою, як, якщо людині, яка завжди казала, що у нас є щось велике, стане зрозуміло, що воно не, ну, не дуже велике. Мені здається, це така... Я тому думаю, що я розумію Путіна, який напав на Україну, тому що це екзистенційний вибір. Допоки є Україна російська, ані культура, ані військово-промисловий комплекс, ані наука, ані нічого бути не може бути. Треба знищити Україну, і тільки в такий спосіб можна залишити в спокої і величі Росію. І тут або ми, або вони. Чи правильно я розумію, що культурний акцент, він супер важливий, бо він проникає дуже глибоко, і уявити собі, що зараз ти скажеш те, що ти сказав мені про Пушкіна, і про Набокова, і про переклад, і так далі, і тому подібне. Це катастрофа. Ну, безперечно, мене звуть русофобом, ну і так далі, це зрозуміло. Але рано чи пізно ця інформація може опанувати масами, як казав великий Володимир Ульянов Ленін. Між остання зі старих європейських імперій, яка абсолютно ментально не перебудувалася з 19 століття. Їхня історія культури – це все абсолютний конструкт і фальсифікат. Це почалося з Катерини ІІ, яка знищувала літописи, яка знищувала архіви Хальського палацу в Бахчисараї, тому що мусила переписати, нову придумати історію, щоб показати, що вона не десь там у Дикій Азії панує, а що вона європейська імператриця. І це російська історія, вона постійно фальсифікувалася, вона постійно придумувалася, розумієш? Те, що вони собі притягнули Київську Русь і ще багато інших речей. Світові підходи до історії культури, до мистецької критики, вони геть інші, ніж ті конструкти, які донині існують в Росії. Вони собі далі переписують Карамзіна і щось там далі дописують до цього всього. Весь апарат російської науки, історичної, культурної, він мусить змінитися, його треба привести до стану 21-го століття, критично передивитися це все. І безперечно треба використовувати те, що називається колоніальна критика. Це дуже серйозний підхід, який породжений британською і американською наукою, постколоніальні студії, коли британці, американці себе почали вивчати як колоніалістів і почали рефлексувати цю історію, що вони не такі вже прекрасні, не такі вже вони великі, а вони принесли багато шкоди і різним народам. Але ця оптика, розумієш, це мусять знайтися росіяни, які на себе так подивляться. Тому що зрозуміло, що татарин, українець, грузин, він може видати претензії росіянам. Але це питання до російської культури, цієї рефлексії, щоб вони зрештою зрозуміли, що вони колоніалісти, що вони тюрма народів, дійсно. І це ж колись проговорювалося в тій самій російській культурі. Але це можливо, я думаю, тільки після військового і економічного краху, який Росія мусить зазнати.
кожна імперія рано чи пізно закінчується, особливо ця. І це вже, розумієш, Микола, це ж вже не імперія. Ми бачили, що імперія загинула в 91-му році. У тої радянської імперії ще була якась ідея, якийсь там комунізм будували. У цієї, у Росії нема жодної імперії. Вони просто хочуть сказати, ми не хочемо сучасності, ми не хочемо майбутнього. Ми хочемо сидіти, стримувати все, як було колись. Ну це ж не ідея, даруй. Це просто смішно. Значить, рано чи пізно це все одно дійде до поразки. Ну і я думаю, що найкращим варіантом для Росії було би, що вона розділилася на певну кількість незалежних держав. З незалежним Татарстаном, Калмикією, Сибіром і так далі. Тому що в цих масштабах, в яких існує Росія, вона не може бути демократичною. Вона все одно залишатиметься тюрмою народу. Росія може бути або диктатурою, або вона розвалиться. Я думаю, що всім краще було б, щоб вона розвалилася і з'явилися можливості для більш цивілізованих проєктів на цій території. А тоді вже і культура буде передивлятися. Ну ми з тобою, бачиш, ми ж не говоримо там культура Австро-Угорщини. Хоча і Франц Кафка, там Майрінг, Моцарт, це все можна назвати культура Австро-Угорщини. Але якось воно так розділилося, і ми спокійно бачимо, що це чешська культура, це австрійська культура. Нічого страшного, ну, ніхто не втратив насправді. Культура залишається. А оці монструозні державотворення мусять закінчуватися. Це вже... Але це питання, знаєш, це знову питання психіатрії. Я завжди думаю, що є історія, політологія, мистецтвознавство, а мені здається, що до Росії треба все ж таки лікарі. Чому? Тому що коли ти сказав про цю критику колоніальну, я просто згадав, у мене десь вдома є книжка невеличка така, Шарль Ферро, такий французький історик, який написав книжку, як викладають історію в різних країнах світу. І якраз у нього заакцентовано на колоніальності. І він каже, ну розумієте, французи мої рідні, вони ж підручники в школах, вони ж казали, ми ж тут розвиваємо шкільну, значить, людей вчимо там, ну, просто А плюс Б, там один плюс один в Африці, в Азії, в наших колоніях. Але головне питання, яке задавали діти чорношкірі в Африці, читаючи ці книжки, мама, а ми раніше були білими? Угу. Тому що всі картинки в цих французьких книжках були звичайні французи. І там в першому, другому класі дівчинка, хлопчик, білі, щось питають у вчителя, малюночки красиві, один плюс один дорівнює два. І дитина дивиться і питає, а ми, щось у нас кольор помінявся, да, за останній час. Бо спочатку ми були як всі білі, а тепер чомусь чорні. Але для цього треба якусь іншу голову, знов-таки про психіатрію мати. Я не можу, мені важко уявити Росію, яка хоча б на чверть з Борисів Німцових створена. Який мій товариш був, і який завжди спочатку питав, а потім висловлювався. От ми, коли познайомилися, перше, що сказав, а що таке ОУН-УПА? Я йому довго розповідав, що таке Шухевич, що таке Бандера, що таке це, що таке це. І потім він почав робити якісь свої умозаключення. На відміну від всіх росіян, які, ну, Бандера, це все життя простояв поруч з Гітлером. Це ж понятно, да? Те, що двох братів вбили в концтаборі, те, що він сам в концтаборі сидів, просто ніхто не те, що не знає, не хоче знати. Якщо йому навіть зараз починати розповідати, він скаже, ні-ні-ні, я закриваю вуха і не слухаю, все. Тобто, росіян проблема в тому, що вони абсолютно не знають і не цікавляться історією і культурою тих держав, які поряд з ними знаходяться. Вони настільки впевнені, що вони все знають, але вони нічого не знають про країни Балтії, вони ніц не знають про Україну, і ми бачимо, як обісралися російські війська. І вони нічого не знають насправді про Казахстан і так далі. І в цьому, як тобі сказати, це і є голка оця Кащеєва.
впевненість і приводить їх до того, що вони всюди будуть програвати. Бо вони, ну, можливо, вони дуже гарно вивчили про Америку все, знаєш, і навіть там з Трампом щось у них вийшло в результаті. Але про сусідні держави вони абсолютно нічого не знають. Вони недооцінюють нас і інші країни. І тому вони будуть програвати. А потім я тобі скажу, знаєш, ну Німцов, Бог з ним, з Німцовом, да хай буде там Мінтімір Шаймієв, яка нам різниця. Хай це будуть народи, які зможуть самі опановувати свою історію, культуру, розбиратися, а ми вже будемо з ними будувати якісь нормальні стосунки. Просто треба, ну, світова історія, дивись, була Прусія. Прусія, яка розв'язала фактично дві світові війни. Це був центр світової агресії. В результаті світові держави після Другої світової війни вирішили так, що нема вже Прусії. Ніякої Прусії просто не існує. Японія, яка тероризувала всю Азію, теж спацифікована абсолютно. Вона не має права за Конституцією мати армію і військовий флот. Те саме мусить світ зробити з Москвою. Московщина, Москва мусить раз і назавжди бути пацифікована. Треба зробити так, щоб вони ніколи не могли виступати агресорами. І все тоді стане на свої місця. Там знайдуться свої Аденауери і ще хтось. Головне, раз і назавжди, поставити крапку в цій історії Московського царства, яка почалася з Івана Грозного, з нападів на Казань, Астрахань і так далі, і продовжується до нині. Цим світ мусить, не тільки Україна, цілий світ цим мусить розібратися і поставити крапку. Тому що як починалася Москва, коли Іван Грозний направив в Казань мусульманську попів православних, їм дали по морді, а потім він сказав: «О Боже, православних обіжають, ідемо зачищати». Це ж те саме відбувається постійно з року в рік. Понімаєш, вони вже колись за Сталіна дійшли пів Європи, вони так захистили. І нині продовжують зі своїми попами і зі своєю мовою. Просто цей нахабний, примітивний сценарій мусить закінчитися. І це питання до всього цивілізованого людства, безперечно. Окей, останнє питання. Ну ти то думаєш, що є це розуміння в світі, бо ми бачимо, що враг не дрімлять, і що як тільки Рамштайни почалися, буквально на другий тиждень після Рамштайну поїхали емісари, почалися розмови замирення з Росією, почалися всі ці прекрасні президенти Франції, канцлер Німеччини і прем'єр-міністр Італії, виліз з свого Ганчір'я якогось 70-х років прекрасний Кісінджер. От, значить, і почав розповідати щось. І я не переконаний, що це для мене те, що ти сказав, абсолютно істина. Допоки є Росія, допоки будуть проблеми в світі. Більш того, це ще й приклад для авторитарних режимів. Ми вже бачимо, як прекрасний північно-корейський повністю підтримав справедливу війну Росії проти України. Ну, коротше, все це зрозуміло. Але от як людина швидше образу, а не факту, ти би сказав, що до світа дійде, світ зрозуміє це, світ зрозуміє цю небезпеку? Ну, розумієш, все дуже нелегко і не швидко відбувається. Я, скоріше, все-таки, як історик, тобі скажу, що Росія зникне і Москва буде пацифікована. Як швидко, ми цього не знаємо. Може, це десятиліття займе. Світ так чи інакше теж перебудовується, він змінюється. Оці всі старі Драгелі, Кісінджер, Юрген Габермас і так далі, вони ж, крім всього іншого, транслюють свою старість і просто свою боязнь смерті, чесно кажучи. Вони просто бояться тої російської атомної бомби і все. І починають, ну, часто старі люди починають просто, вони просто трусяться, зачіпляються за своє життя. Але, на щастя, є велика кількість молодих людей. І крім цих урядів, цих умників, є мільйони молодих людей, які проти насильства, проти цієї мерзенної політики. І так чи інакше, я думаю, що більшість громадян Європи, вони підтримують Україну в даному випадку. Не знаю, я не знаю, хотілося б, щоб ми з тобою випили би чарку за
закінчення Московської імперії, я сподіваюся, так і буде. Все-таки, я думаю, це питання кількох років, а не десятиліть. Я маю таку надію. Окей, я закінчу однією фразою, яку мені колись років 10 ми сиділи за пивом, і якось вона визріла серед хлопців, які сиділи при столі, і вона якось мене настільки вразила своєю спокійністю. Фраза така: якщо Росія зникне, в світі ніхто навіть не помітить. Я був настільки простотою, що якщо ти сильно заглибишся, ти побачиш, що вона нічого не зробила, а якщо щось зробила, то вкрала. Так. О, а якщо вкрала, значить тоді користі від вас, хлопці, жодної. Що ви є, що вас завтра не буде. Ніхто, ні більгієць, ні поляк, ні китайці. Ось, щось у мене тут бракує. У мене щось було, тепер щось цього нема. Ні, ніхто, ну да, нема. А що, Росії нема? Нема. Ну окей, ну нема, нема. Як не було в моїй свідомості, так і нема. Окей, Костянтин Дорошенко умнічав разом з Миколою Вересним. Я сподіваюся, ми ще поумнічаємо. Давай, тримайся.